Для когось один той самий час триває нескінченно довго, для інших злітає наче мить. Впливати на час люди не можуть, проте ми навчилися під нього підлаштовуватись. Або ж підлаштовувати час під себе, перевівши стрілки годинника на годину вперед, або ж на годину назад, як це зробить Україна у найближчі вихідні. Відносно Грінвіча земна куля розділена на 24 пояси. Центр другого поясу проходить точно через Київ. За його межами опиняються частина заходу та сходу країни. Шматок Закарпаття – у першому європейському часовому поясі. Частина Луганщини і Донеччини – у третьому – російському. Саме на користь східним областям і додали на літо годину, яку тепер слід повернути. На годину назад українці переведуть свої годинники в ніч з 27 на 28 жовтня. Тому вже у найближчу неділю зможуть спати на годину довше. Цей перехід на зимовий час мав би стати останнім, щоб більшість України залишилась у властивому їй другому часовому поясі. Чи буде це так насправді, вирішить новий парламент. Одна з причин переводу годинників – економія електроенергії. Проте є і важливіші, на думку медиків, речі. Зміна часового режиму – це щоразу стрес для організму людини. Здоровому організму, який готовий до будь-яких стресів, це не зашкодить. А людині, яка, наприклад, має ті чи інші захворювання, особливо серцево-судинні, кишково-шлунковий тракт, ендокринна система, як правило, звичайно, треба трошки бути обережним з тим переходом і бажано було б підготуватися. Додати годину вранці означає забрати її ввечері і навпаки. Тому готуватись до переходу варто заздалегідь. Привчати організм лягати спати або ж прокидатись швидше чи пізніше, залежно від того, вперед чи назад переводять годинники. Щодня по 10-15 хвилин. Час для цього, кажуть медики, ще є.